обрізку взагалі, по нашим рекомендаціям, однозначно треба проводити тільки в осінньо-зимово-весняний період. Дехто практикує, і література так пише, що теоретично можна проводити обрізку і з серпня місяці, починаючи після збору ягоди. Але, на мою думку, це хибне рішення, бо проводячи обрізку, ми якби все рівно ми травмуємо рослину, тобто, і це відкрита фактично рана, через яку заходять хвороби в рослину, тобто грибки, і рослина може почати хворіти, якщо не зразу, то в наступному сезоні. То зимою цього не відбувається, плюс до всього на осінь рослина починає коли скидувати листя, от лохіна вона дуже цікава, чим вона мало того, що смачна ягода, то вона ще й осінню дуже гарна. Тобто, якщо літом зелені листя, то на осінь вона червоніє і навіть як декоративна рослина дехто її садить. То це почервоніє листя, це є признаком того, що поживні речовини з листка починають уходити по стеблу вниз в корінь. Тобто рослина готується до зими. І тобто зараз ця обрізка для рослини є найменш травматична, бо у нас вірогідність захворюваності для рослини мінімальна. Всі соки зараз в корні, тобто всі соки в корні, і рослина спить. Рослина спить, з нею саме краще робити ці маніпуляції зараз. Але якщо навіть є на змога обрізати грудень, вибір, грудень – це лютий чи ранній березень, якщо це невелика плантація, якщо це там біля дому, то однозначно треба надати перевагу обрізки кінець лютого, початок березня. Чому? Бо проводячи цю обрізку, якраз коли утворюються ці пеньочки, і як оце часто буває взимку, коли у нас дуже великий мороз, там 10, 15, 20 градусів морозу, що може бути, то от через отакі ділянки може бути підморожування рослини. І тобто може бути, що ми обрізали, а в нас не тільки, тобто що цей пагін, теоретично він може загинути через те, що мороз зможе його так пошкодити. Тому, якщо це присадибна ділянка, то кінець лютого, початок березня місяця. Але однозначно треба встигнути це зробити до того періоду, як прийде вже тепло, почнуть набухати бруньки, до того, як сок назад з корня потече в пагони. Тобто, якщо це плантація, то тоді фермер обрізає тоді, коли він може обрізати, бо роботи багато і йому треба встигнути. В середньому, щоб обрізати гектар лохіни, одній людині, якщо це брати норму на людину, то десь, мабуть, потрібно потратити від 1,5 до 2 тижнів, щоб одна людина обрізала гектар лохіни дорослої рослини.